Привіт всім, друзі! Це Жоана, знову Жоана. І я сьогодні, як і обіцяла, покажу вам свої прикраси, які я купила на Аліекспрес. От мені сьогодні прийшла посилка, я її вже відкрила, але ще не дивилась, що мені прийшло. Вибачте, я перший раз знімаю такого роду відео, тому я не знаю, може... Пробачте, може не все так буде гладко виходити. І так, мені от прийшла посилка, я її тільки що... відкрила, і зараз разом з вами будемо дивитися, що мені прийшло. Я так переживаю, знаєте, це перший мій заказ на Аліекспрес. Я раніше брала флешку, флешка нормальна виявилась, і сьогодні прийшли прикраси. От перший мій такий великий заказ. Тут дуже багато прикрас під срібло. Я хочу сказати, що справжнє срібло, от в мене каблучки із срібла. Цю я купляла в Києві за $26. А оцю, цю мені здається, подарували, а цю я купляла за $15. Це у мене справжнє срібло. А тут на Аліекспрес набагато дешевше. Тут прикраси від 1 до $6, здається. І зараз разом з вами будемо дивитися, що тут прийшло. Чи це дійсно срібло? І так, я от приготувала таку червоний фон. Так. Так цікаво. Так, 7 предметів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так і є 7. Це я дуже чекала. Цей перстеньок дуже чекала. Із метеликом, гляньте. Він точно такий самий, як і на цьому, як і на фотографії. Він тут можна регулювати розмір, подивіться, бачите? Класний. Потім браслет. Зараз побачимо браслет. Що я можу сказати? Браслет також такий. Я його зразу, я як сорока, зразу все на себе надіваю. Зараз я браслет надіну. Ой, Боже, як його надіти? Підходить, в принципі, подивіться. Не звертайте уваги, у мене руки такі червоні, тому що я з морозу тільки прийшла. Так, це на подарунок замовляла. Таке, точно таке, як на фотографії. Розмір, здається, підходить. Мені треба був 20-й розмір. Я на 8 березня подарую мамі. Я, до речі, залишу ссылку на цей магазин, побачимо. Це так, ці сережки я також замовляла на подарунок, такі фіолетовий камінь. Зараз побачимо. Ну, такі, в принципі, дивіться. Непогані, але я насправді думала, що вони будуть більші, подивіться. Такі, то такі. Капець. Зламане. Дивіться. Зламане вушко, треба спор відкривати. Вони, в принципі, недорогі, вони, здається, $2 коштують. Але, я не знаю, треба спор відкривати, тому що сережки дуже гарні. Подивіться, як його показати. Камінь такий гарний. Я буду відкривати спор. Так, оце мої сережки. Це я собі замовляла сережки. Подивіться. В принципі, такі самі, як і на фотографії. Так що я залишу ссылку на цього продавця, можете подивитись, може вам щось сподобається. Але оці я відкрию спор. Я тоді покажу вам, мабуть, напишу під відео, як спор закінчиться. Ну, я одна нормальна, а в іншій вушко зламане. Я не можу змиритись з тим, що вушко зламане. А браслет підходить. Так. Кольє мені прийшло до цих сережок. Це набір був. Це кольє коштувало копійки. Боже, воно заплуталось. Я не думала, що воно так буде, дивіться. А так, ходить. Ходором ходить. В принципі, непогано, подивіться. Таке, як сережки. Тут шарики ці такі, подивіться, кульки. Вони такі, одні глянцеві, інші такі, як сказати, такі штучки на них, прямо як малюнок. Прикольно, в принципі. І ще було. Отаке. Таке, бачите? В принципі, прикольно. На цей палець можна носити. Але я його купила, щоб носити на середньому отак от. Це тут, а це тут отак от.
Так що, в принципі, прикольні прикраси. Я залишу ссилку на продавця. Іноді бувають такий брак, ну брак можна відкрити спор. Так що на сьогодні все, друзі. Дякую вам за увагу. Я обожнюю срібло, просто це замовила собі. Ця посилка мені коштувала десь доларів 12, мабуть, чи 13 з доставкою. Так що, в принципі, я не знаю, чи це срібло, тому що справжнє срібло коштує дорожче, ну, мабуть, якийсь сплав срібла. Досить такий непоганий. У мене є перстень з такого матеріалу, він вже в мене 2 роки, він не потемнів, нічого. Так що я можу вам радити такі прикраси. Дякую вам, друзі, за увагу. Я з вами не прощаюсь.